Хочется. Совсем слепо. О, як тепленько. Де ви тряпка? Ми шука. Він ще хай на мене шикував, але це ж зрезигнову. Ні! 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 Ну, Іві хіба в родині вже сидиш? І Савича в родині. І вона їх розкачує від себе. Дай того хрупка. Дай хрупка. Ну, воно і так не смакує у тебе. Ну, по колені. О, ні. Єзу, яким сонцем тут тику. За своїми плецами?